Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні я присвячую його ароматам весни. Ароматам, можливо, початку весни, якогось такого перехідного періоду від зими до весни. З кожним роком цей період, ці межі такі досить розмиті стають. Раніше якось весна дуже затягувалася у нас, було холодно, йшли дощі, потім виглядало сонечко, то зараз навіть в середині зими можуть прийти неочікувано такі досить теплі дні. І взагалі ця зима була такою спокійною, не надто морозною, не надто сніжною, такою якоюсь європейською, я би сказала, зимою. І от зараз, кінець лютого, вже тиждень, можливо, навіть більше, тримається досить така тепла погода, 8-9 градусів, світить сонце. Ну, так, дуже по-весняному все. Я впевнена, що ще буде холодно, буде, можливо, навіть морозно. Але зараз хочеться, звичайно, діставати вже ось ці такі аромати, які пахнуть прямо весною, які хочеться на якесь таке повітря свіже натягнути, коли тобі хочеться навіть це повітря повними грудьми так вдихати. Ну, коли пахне весною вже на вулиці. От, я знаю, що багато дівчат-блогерів, і не тільки дівчат, записали вже такі відео на тему весняних ароматів. Найперший, напевно, був Віталік Грін. У нього дуже класна така заставка була до відео. Я тоді ще дуже здивувалась. Думаю, ого, люди вже носять весняні аромати, і почала так само задумуватися, а які б аромати я хотіла поносити цієї весни. Я думала, їх назбирається десь десяток, але я сюди принесла цілих 20 ароматів, не знаю, чи я їх всі буду носити, але хотілося б хоча б декілька разів поносити всі ці парфуми. Я не приймаю участі ні в яких тегах, я просто обрала ті парфуми, які, мені здається, дуже доречні будуть навесні, ранньою весною, прохолодною такою весною. Ну, одним словом, давайте я вже почну говорити про аромати. А тут не буде якоїсь градації, просто досить рандомно я буду брати аромат і щось про нього вам розповім, чому, власне, я обрала його. І першим ароматом сьогоднішнього відео буде ось такий аромат «Алая». Ну, от він просто так і називається – «Алая». Це вже такий старожил на моїй парфумерній полиці. Аромат, з яким в мене досить складні відносини. Був період, коли я навіть хотіла позбутися цього аромату, але от щось мене спинило. Мені дуже подобається флакон, кришка. Мені здається, що це керамічний флакон. Я небагато його, до речі, зносила. Буквально, можливо, мілілітрів 10 від сили за весь період, ну, тому що я цей парфум ношу виключно навесні. І саме такою ранньою холодною весною, тому що для мене він холодний. От коли я його нюхаю, то це така, знаєте, фіалка десь на вершині гори. Ще вище лежить сніг, тобто такий дуже холодний, навіть, можливо, морозний такий вітер, повітря. Але тим не менше, от якісь крокуси вже повилазили, і навіть фіалки. Да? От, безумовно, це не крокуси тут відчуваються, а саме фіалка. Вона не пудрова, не така стандартна, до якої я звикла в парфумерії. Це якась абсолютно інопланетна така фіалка, дуже холодна, відсторонена, морозна навіть, така заморожена якась фіалка. Ну, як я вже сказала, на вершині високої гори, сніжної. Аромат холодного, морозного, гірського, свіжого повітря і фіалки. Дуже доречно він звучить холодною весною, тому, сподіваюсь, я його зможу поносити декілька разів цієї весни. Наступним ароматом я обрала новинку в своєму парфумерному гардеробі від бренду Клеан, який називається «Блонде Розе». Я розповідала, що для мене це аромат якогось лугу, да, такий зелений луг. Ну, це вже більше, можливо, навіть літній парфум, але от мені захотілося сюди взяти, можливо, декілька таких
ароматів, які будуть доречні і влітку, в тому числі. Да, взагалі, будь-який аромат, там він і на весну, і влітку, як завгодно. Просто от деякі аромати особисто я ношу лише навесні. Я покажу. Один з них був Алая. Ось цей, звичайно, я планую, якщо все буде добре, поносити і влітку так само, тому що він мені пахне зеленим лугом. От просто виходиш з будинку по траві такій свіжоскошеній, з росою, і бачиш луг ранішній, от сонце тільки встало, з росою і з безліччю маленьких, дрібних, якихось абстрактних квітів. От так от він мені пахне. При цьому дуже приємно, от безкінечно хочеться його вдихати. Він такий якийсь умиротворюючий, знаєте. Аромат релакс, ну тому що, можливо, це будиночок в Карпатах і така природа, зелень, і ніби час зупинився. От якось так він мені пахне. Гарний парфум, шикарна кришка, просто дерев'яна. Сподіваюсь, поносити. Аромат, який перейшов з зими, так би мовити, на весну. Мені здається, що навіть навесні він краще буде звучати. Це хештег від бренду 2787. Ось так виглядає флакончик. Це молекулярно-альдегідний такий аромат. Мені він пахне холодним бетоном. Ну, це от аромат модних тенденцій, так би мовити, таких неживих якихось предметів. Можливо, заліза, ну я мало, я відчуваю тут, можливо, крихту якоїсь крейди. Скоріше, от крихку крейду холодну. Плющений бетон якийсь, мокрий, такий от холодний. Мені чомусь це пахне весною, ну тому що весною така висока вологість і бетон вологий, і залізо вологий, все навкруги вологий. Цей аромат супер вологий. Тому я думаю, він ідеально просто впишеться в цю погоду, в цю весну. Хештег обов'язково поношу. Далі аромат трояндочки, смородини. Це Луна від Пенхаліґанс. Я дуже мало її носила. Я купила цей аромат наприкінці минулого року. І ну, практично я його не носила. Мені чомусь здається, що зараз настає його час. Він і літній, в принципі, більше. Що з ним сталося? Він підтікає чи що? Трішки парує, здається, аромат. От я відкрила, він тут такий вологий. Ну, я не підходила до нього давно. Ну, як давно? Відколи я його купила, да? Там 2 місяці. Аромат дуже ніжний, жіночний, такий тендітний. Мені здається, він супер буде гарно звучати навесні. Тут така легка трояндова якась. Абстрактна от вода, просто як вода, трояндова вода, от так. Десь, можливо, віддалено відчуваються якісь смородинові бруньки такі набукші. Навіть не бруньки, а гілячки з такими ще незрілими листочками. Мало поки що я можу щось сказати про цей аромат, тому що, як я вже сказала, його не носила практично. Ось планую навесні поносити. Він не такий стійкий, як мені би хотілося. Ну, принаймні, ті аромати, з якими я знайома, брендом Пенхаліґанс, не всі відрізняються там великою стійкістю. Я би навіть сказала навпаки. Тому я його і поставила, щоб він собі стояв і думав. Один з моїх найулюбленіших ароматів, який я дуже люблю носити навесні, це Вен де Фойє від Ані Куталь. Ось такий аромат. Я його ношу переважно навесні. От стільки я його поносила. Який він гарний. Звичайно, він і влітку гарно носиться. Ну, можна носити. Але він для мене чомусь такий от повітряний, такий, знаєте, от шлейф такий весняний від нього. Це аромат, який пахне зеленим горошком, ну, мається на увазі рослиною, да? Тобто там квітки туди-сюди. Я не знаю, прям щоб квітка зеленого горошку якось пахла. Але я знаю, як пахне зелений горошок, коли він росте, коли він квітне, тому що в мене буває, він росте на городі. Це дуже свіжий, дуже приємний, з якоюсь квіткою. Тут, здається, герань, якщо я не помиляюся, є.
Я не боюсь герані, навпаки, мені герань подобається, вона відтіняє от інші ноти, додає такої терпкуватості, якоїсь гірчинки. Це просто неймовірно красивий жіночий такий весняний шлейф у цього аромату. Хочеться водити носом, і цей шлейф мені подобається саме навесні. Мускуси, мені здається, дуже гарно розкриваються навесні. І сюди я обрала мускусний Джулет Хезега Ноте Парфам Супердос. Я не знаю, що там по нотам і так далі. Для мене це пахне просто мускусом, таким прозорим, напевно. Ну, не кірківським, да, мускусом. Але дуже, от я не знаю, це просто водянистий, холодний мускус. Отак, напевно, я опишу. Ну, Джульєт Хезеган, це в нас молекулярна парфумерія. Напевно, це якісь амбродерев'яхи. Я вже казала про те, що мені здається, я зрозуміла, що таке амбродерев'яхи. Це щось таке мускусно-деревинне. Отут от воно. От цей аромат просто побудований навколо мускуса. І тут, окрім холодного такого мускусу, я більш нічого не відчуваю. В минулому, позаминулому році я просто фанатіла від цього аромату. От все, що я зносила, це я зносила за позаминулий рік. Мені він прям зайшов. Далі якось він мені набритий. От зараз я знову його дістаю і планую поносити. Це неймовірний шлейф, але це мускусний шлейф. Тому, ну, мені здається, що на прохолодному повітрі цей мускусний шлейф буде досить доречний. Ще один аромат, який для мене виявився мега дивним, складним, важким, незрозумілим. Ну як, зрозумілим, просто аромат, з яким мені, ну, складно, мені з ним важко. Це чорний дощ. Ось такий флакон. Чорний дощ і бренд, який називається Parfumerie Particulière. Аромат вологого ґрунту. Так само бетону, каміння, вологої гиляки, брудна земля, така от весняна, холодна, мокра земля, в якомусь лісі, можливо. Цей аромат дуже сильно подобається моєму чоловікові, він його носить з величезним задоволенням, а я не можу, мені так важко. Мені би хотілося, щоб він цей аромат, чи так само, я не знаю, вдягав цей аромат десь на прогулянку, в парк, в ліс, я не знаю куди. А коли він знаходиться поряд зі мною, для мене це дуже важко от переносити цей аромат. Він дуже стійкий і шлейфовий. Супер такий, ну, сучасний. Є в ньому відголоски от хештегу своїм таким, можливо, холодним бетоном. Але якщо хештег – це все ж таки крейда, крихка бетон, то це земля. Мокра. Мокра земля. Чорний дощ. Флакон крутий. Наступний аромат – це англійська груша від Ніколаї. Патрісія Ді Ніколаї. Я дуже хотіла цей аромат в минулому році. Мені вдалося його купити. Здається, восени я його купила. Я його залишила сама, не знаю, на який період. Ось попробую навесні. Він, коли я його затестила, він мені стався таким приємним, таким, ну, милим і все таке і решта. А коли я його купила і почала носити, він мені стався дуже простим. От я його зараз нюхаю, і він мені простуватий. Подивимось, попробуємо поносити. Мені все ж таки здається, що цей аромат більше підійде на літню таку погоду, але в теплі весняні дні спробую поносити цю англійську грушу. Просто якісь квітки. Ну от. Не знаю навіть, як сформулювати, чим він пахне. Приємно пахне, але простувато. Подивимось. Аромат, який я останнім часом часто ношу, це бренд Shai Blue. Аромат, який називається Amber Rosa. Ось такої.
Це троянда. Мені здається, ветивер, щось тут ще є, окрім троянди і згущеного молока. Да, тут солодка троянда. На початку так не здається. От коли наносиш цей аромат, коли його навіть нюхаєш отак от з пульвика, троянда ледь терпкувата. Тут амбра. А, ну можливо, тут амбра, а не ветивер. От ледь терпкувата троянда. Коли я його ношу, то аромат розкривається в солодку таку от з троянду зі згущеним молоком. Молоко згущене варене. Ви зрозуміли? Таке прям виварене, солодке. І таке враження, що цю троянду прям туди макнули, в цю згущенку, аж капає з троянди. Дуже солодко, красиво, досить шлайфово. Не знаю, кілька разів носила. От цей аромат, він і свіжий ніби за рахунок троянди, і такий солодкий за рахунок згущеного молока. Не знаю, я небагато знаю ароматів з згущеним молоком. Здається, палосанто, мені щось там таке згущенка таке пахне. Далі, от щоб так от я згадала, то я не згадаю. Тут прямо відчувається гарно оце солодке таке згущене молоко. Ну, можливо, навесні хочеться більше квітів. Ну, в принципі, троянда це квітка. Але ну, такий цікавий аромат, цікавий, тому що згущенка і троянда, таке якесь поєднання. Хоча не нове поєднання, окей, солодка троянда, багато де можна зустріти, але тут прямо троянда занурена в згущенку. Отак. Перший аромат, який спадає на думку, як тільки починається в повітрі, оце от весняним таким. Пахнути весною, ну, мається на увазі, там, якщо сніг, якщо починає топитися сніг, або коли температура починає підніматися. І взагалі завжди в кінці лютого я згадую про Залізну Діву La Vergine de Fer, напевно, так, не знаю, від Серж Лютена. Ось такий от аромат. Це лілія і груша. Я думаю, цей аромат, в принципі, можна носити круглий рік. Ну, можливо, окрім осені. Але він в мене настільки заякорився з весною. Я його купила весною, я його носила весною. І все, що я зносила, це тільки весною. У мене рука тягнеться до цього аромату. Я не люблю лілії. Я зустрічала три лілії. В одному з ароматів, до речі, навіть не заявлена лілія, які мені подобаються. Це Залізна Діва. Це б'юті від Келвін Клен. Я його сюди не принесла, але його так само люблю навесні. Його вже носила моя донька. Це просто вау! Це просто вау! Це такий крутий шлейф. Це настільки жіночно і приємно. Б'юті Келвін Клен. Просто я його так часто показувала, я його завжди показую навесні. Я люблю Келвін Клен б'юті носити от в цей перехідний період, коли тільки починається весна, і потім вже в кінці травня, коли цвіте жасмін, так само люблю носити. Але найбільше він ну, найкрасивіше. Він звучить, тримаю один аромат, розповідаю за інший. Ну, я просто хочу, да, заакцентувати вашу увагу на Келін Клен Б'юті, хоча я його сюди не взяла. Ну, просто хто зі мною давно, ви знаєте, що я люблю цей аромат, часто його показую. Це бюджетний аромат, але він дуже гарний. В ньому надзвичайно приємний шлейф. Там, окрім жасмина, я відчуваю лілію, хоча вона там не заявлена. І далі ще буде одна лілія, тому не буду забігати вперед. Одним словом, це лілія і груша. Це для мене завжди були холодні білі квіти. Така, знаєте, весняна така, от, коли ці бурульки топляться, ну, коли це все капає. А зараз він мені якийсь солодкіший. От. Більше груші я почала відчувати в цьому ароматі. Я думаю, що я його і влітку спробую приносити. Обожнюю. Це просто весна у флаконі. Чомусь захотілося мені взяти L'Ombre d'Ancelot. Аромат про смородину. Ну, десь томатне бадилля, але все ж таки смородина. Я фанат. Я просто фанат з чорної смородини в парфумерії. Мені зараз так хочеться чорної смородини. Це терпкі, шершаві, волохатенькі такі листочки чорної смородини. Просто шикарно. Неймовірний аромат, неймовірної краси. Дуже завищені ціни у бренду Діптік. На жаль.
Якби я могла, я б скупила все. Це я обожнюю. Буду носити його. Я вже його носила кілька разів. Я його просто обожнюю. Нероль Амара Ван Кліф енд Арпелс. Аромат про Неролі. Аромат, який, ну, я не знаю, напевно, всі люблять. Я не чула про нього негативного відгуку у блогерів. Мені він так само сподобався, незважаючи на те, що я не люблю Неролі. Але ці якісь такі чисті, весняні, вони не замилились на мені. Подивимось, як це буде навесні. Здається, восени я їх пробувала. Вони не замилились. Ну, білі квіти найкрасивіші, як на мене, звучать навесні. Особливо нероль, апельсиновий квіт, жасмини. Це все навесні просто якось неймовірною красою такою розкривається. Обов'язково спробую поносити ось ці неролі Амара. Ще одні неролі, вже зовсім інші. Це Нот від Bottega Veneta. Вузлик. Флакончик просто, ну, неймовірний. І аромат. От як я не люблю білі квіти, але це, ну, просто чудо якесь. Це такий шлейф. Просто це така жіночність. Я носила цей аромат в минулому році, взагалі відкрила його, всю його красу для себе в минулому році, в травні, напевно, може, в кінці квітня десь такого. Я розумію, чому всі жінки, майже всі, люблять білі квіти, тому що це нереальні шлейфи. Це от справді жіночність. Тут ніякого індолу, ніякого тваринності нема. Це просто чистіші неролі, там жасмини, ці всі діла. От маленькі білі квіти. З легкою солодинкою. Я люблю, коли в апельсиновому квіті присутня така солодинка. Зазвичай неролі, вони такі аж скрипучі, знаєте, такі дуже гіркі якісь такі. Я не дуже таке люблю. Я більш люблю апельсиновий квіт, тому що він мені солодкавим здається. От тут саме таке от звучання. Солодкаві білі квіти маленькі. Дуже-дуже гарний шлейф, краса неймовірна. Новинка, перший опус. Я вже його носила, це просто вау. Це вау. Це неймовірної краси аромат. Це квіти, просто букет квітів. Але це така, знаєте, я би назвала цей аромат класичним французьким квітковим букетом. Отак. Це не сучасні квіти. Але вони і не ретро. Тут багато пилку квіткового. Тут багато жовтих квітів. Я не знаю, я не пам'ятаю, що там в піраміді. Ну, квіти однозначно. Але це квіти такі, знаєте... Ну, от є дешеві букети, а є дорогі. Я не знаю, як це описати. Ну, коротше, квіти іншого рівня якогось. Дуже красиво. Просто безкінечно хочеться це нюхати. Тут нема солодкості. Тут така легка гірчинка присутня. Це просто квіти. Це не або які троянди там, чи... Ну, такі стандартні букети квітів. Це щось нестандартне. Дуже красиве, таке справжні квіти. Не такі якісь вирощені якось, я не знаю, якийсь новий вид квітів, виведених такі, що не пахнуть. Да? Як ті троянди голландські, чи які такі вони високі, що в них немає запаху. А це... А знаєте, як домашній сир, там, я не знаю, це щось домашнє таке, от ти береш, а воно пахне, воно прям, ну, ти розумієш, що воно от з любов'ю зроблене, розумієте? Оце такий от букет. Це якийсь такий букет, який вирощували спеціально, в домашніх умовах, там, я не знаю, як це описати. Ну, коротше, це от шикарні. Ще одні шикарні, просто неймовірні квіти. Це Essence Rare від Убіган. Флакон просто, я в шокі від цього флакона, який він красивий, подивіться.
Це також квіти. І вони також от такі французькі. Це підгнивші квіти. Я просто обожнюю таке. Такий от момент підгнивших саме квітів. Застоявшись, квіти застоялись в вазі. Да? А, такі вже втрачають свою свіжість, як ось ці тюльпани позаду мене. Коли ти заходиш в магазин, в мене один раз таке було, що я зайшла в квітковий магазин. Я не дуже так по квітковим магазинам там ходжу, да? А це зайшла, мені потрібно було купити букет вчительці. Я заходжу, а там одні вазони, там якісь торчать три гвоздики, три троянди, і нема нічого. А попереду в мене жінка, яка оформляє, для неї оформляють вже з готових квітів на прилавку, оформляють гарний такий букет з різних квітів. Я дивлюсь, думаю, де вона їх знайшла? Я то кручусь по магазину і не можу зрозуміти. І кажу, де мені знайти ось такі гарні квіти? Вона каже, так от же ж заходьте. Ну, я думаю, ви знаєте, а я відкрила для себе це буквально там, напевно, що 2 роки назад я це зрозуміла, що в квітковому. Ну, я ніколи не ходила по квітковим магазинам. В квіткових магазинах є спеціальна кімната-холодильник, там, де стоять квіти. І от коли заходиш в ту кімнату-холодильник, отак от пахне. Застояною водою, різними квітами, свіжими і несвіжими. Ну, просто ось цей холодильник, ви зрозуміли? А мені це так подобається. Просто, ну, шикарно. Я не впевнена, що це для всіх пахне так, як для мене. Підгнившими квітами, підуставшими такими квітами, а мені от воно так пахне. І воно мені так подобається. Я просто балдію від цього аромату. Носила його кілька разів уже, і я розумію, що це просто, ну, весна у флаконі, оцей 8 березня, там, я не знаю, що там, які ще там свята. Та неважливо. Просто всі з тими квітками носяться навесні, да? Ну, переважно це на 8 березня. Всі носяться з тими квітками, ще холодно, але вже в повітрі оці от квіти різні. От це от воно. Хочу поносити хлою класичну, давно вже до неї не підходила. Це, ну, порошкові троянди, всі знають цей аромат. Він же мені навіть з-під короба не пахне. Я вже не пам'ятаю, коли я пшикала його останній раз. Мені дуже подобається цей порошково-трояндовий шлейф. Аромат неймовірно шлейфовий. Він дуже гарно, до речі, носиться мною восени. І ось зараз навесні так само спробуємо його поносити. Спробую. Навіщо я кажу спробуємо? Аромат, який я купувала спеціально на весну, щоб носити його навесні, це Joy Forever від Jean Patou. Це букет квітів, знову ж таки. Але тут нема гнильци, я навіть хочу його нанести. Наскільки мені не подобається класичний Joy від Jean Patou, настільки мені подобається ось цей Joy Forever. Тут календула. Така жовта квіточка, яка з чорнобривцями поряд часто саджають ці квіти. Яка краса? Це жовті квіти. Це такий аромат, я казала про нього, це такий аромат, від якого прямо жити хочеться. Ти його нюхаєш, вдихаєш і ой, просто ти наповняєш груди цим неймовірним ароматом, і тобі хочеться посміхнутися, і тобі хочеться далі йти і продовжувати. Тобто хочеться жити. Жіночність у флаконі. Неймовірної краси аромат Joy Forever. Мені здається, всі жан-патушечки зняті. Може, я помиляюсь. Ну, коротше, якщо ви хотіли, то ще, напевно, є шанс. Аромат від Eigner, який називається Starlight. Це тридцятка. Да, тут уже половинки нема. Аромат, який я ношу, напевно, в кінці зими. Ну, от зараз у нас кінець лютого, і я носила цей аромат, згадала про нього, включила всю добірку, тому що, в принципі, на перехідний період також буде гарно. Цей аромат мені дуже нагадує Антоніо Бандерас Blue Seduction, здається, жіночий.
Той Антоніо Бандерас просто рекордсмен по компліментам. Мені дуже часто на нього робили компліменти. Мені навіть доганяли, мене питали, що за аромат, хотіли купити свої там жінці. Ну, коротше. Цей от нагадує. Це просто такий, він здається, простий, але такий приємний. Хочу поносити. Не знаю, треба мені його вже добити, тому що тут, ну, міліків, напевно, 18 залишилось. Так, дві мініатюрки ще вам покажу. Тут якраз буде лілія, про яку я вже казала, в Залізній Діві, в Б'юті від Келіна Кляйна. І ось Базе Воле від Картіє. Ось така мініатюрочка. Це лілія, яку я взагалі не чую з-під корба. Ну. Я цей аромат дуже погано пам'ятаю. Пам'ятаю лише, що мені він колись сподобався, і я хотіла його собі купити, тому що тут лілія, яка мені подобається, яку я можу переварювати, так би мовити. Да, це просто лілія зелена. Зелені стебла, такі, знаєте, соковиті. І солодка лілія. Класний тревелочок. Він дістався мені в подарунок до покупки від Олі. Я його з задоволенням буду носити цієї весни. Базовий від Cartier. Солодка лілія з зеленими, соковитими, хрумкими такими стеблами. Ну і мініатюрка ще одна, яку я собі купила нещодавно від Essential Parfum, це Bois Imperial. Чому я його купила? Ну, по-перше, звичайно, всі там порівнюють його з Ганімедом. Одразу скажу, це не то. Це не то. В мене був від Levant. Там буквально було, напевно, я не знаю, менше ніж 0,5 мілілітра. Ну, дуже мало. Просто буквально на декілька намазів. І от з намазу цей аромат, він мені просто з голови не виходив. Настільки він мені сподобався, але я дуже погано його змогла розносити, так би мовити. Я не зрозуміла шлейфу, я нічого не зрозуміла. От просто намазала, да, і... Ну, подобається. І настільки він мені сподобався, що я навіть хотіла замовити повноцінний флакон. І навіть якби не шикарні подарунки, які мені зробила моя подруга Наталя перед моїм днем народження, я б, напевно, купила собі на офіційному сайті повнорозмірний цей флакон. Але підвернулась мініатюрка, я купила його з рук, от так само у своєї підписниці. І добре, що купила мініатюрку. Знаєте, я його носила двічі, і він мені трішки не такий, як він мені був з від Леванта. Я не знаю, в чому діло. Звичайно, я його ще поношу. Якщо потрібно, я зроблю порівняльний паралельний затест. Буа Імперіал і Ганімед. Одразу скажу, що цей аромат програє. Він непоганий. Боже, чому я нюхаю лілії? Ладно, я не буду казати зараз там свої остаточні враження, може їх ще нема тих вражень. Ну, як би вони є трішки такі, і вони не дуже втішні, так би мовити, для мене. Можливо, вони не всім сподобаються, ці висновки, які я зробила. Але, ну, а можливо, ці висновки зарано робити, тому що треба все ж таки ще його поносити. Я його носила лише вдома. Я планую його завтра наносити. Я йду там по справам, я буду і на вулиці, і в приміщенні. От хочу його прям винести в люди, вигуляти, тому що з Ганімедом я гуляла. І там, звісно, отрив всього. Люди, я не знаю, як коти на валір'янку. Це подивимося завтра, що буде з ось цим, як будуть реагувати люди, і як я буду себе почувати в ньому на вулиці, там в приміщенні серед людей і так далі. І тоді, можливо, якщо потрібно, зроблю ось цей порівняльний такий сліпий затест. Але хочу, звичайно, носити його на початок весни. Мені здається, він ідеально впишеться в цю таку весняну погоду. Все, друзі, ось така добірка 20 ароматів на весну, які я би хотіла поносити. І зараз я думаю, мені потрібно кожен день міняти парфум, щоб кожен з них поносити хоча б за там
а березень місяць. Ну, подивимось. Але це точно ті парфуми, на які я націлена, так би мовити. А я вже не виставляю, не роблю ротації парфумерні, тому що в мене є шафа, я не бачу ніякого змісту рухати аромати, виставляти, тому що я їх просто відкриваю і всі бачу. Да? Я виставляю лише парфуми для свого чоловіка. Я скажу вам відверто, що чорний дощ я забрала, бо я втомилася від нього. Я його поставила, тому що він йому дуже подобається. Але я його забрала, поставила зараз йому той бой чорного ведмедика від Moschino. Ну, це капець. Це там теж є амбродерев'яхи. Це я вже зрозуміла. Це такий монстр просто шлейфу і стійкості. Він мені дуже подобався, поки я не почала в базі відчувати ці амбродерев'яхи, і я розумію, що мене воно починає вже дратувати. Треба вже знову йому ротацію ставити. Я йому ставлю 1-2 аромати, йому достатньо. Сама собі обираю, він тиждень носить. Ну, коротше, до чого ці балачки. Друзі, дякую, що подивилися мою весняну добірку. Я чекаю коментарі від вас, що ви вже носите або плануєте носити, або спеціально купили, щоб поносити навесні. Мені дуже цікаво. Дякую, що подивились це відео. Бажаю нам спокійної весни. Бережіть себе. Всім па-па.